Під час урочистого відкриття фельдшерського акушерського пункту головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги у Мукачівському районі Вікторія Лані представила присутнім завідувачку пункту. Жителі села Герцівці вже дуже чекали на відкриття медичного пункту в селі Герцівці. Тут є населення 81, є старші люди, є дітки до одного року. Дуже потрібно відкриття цього медичного пункту. До цього часу я обслуговувала село Крите і Герцівці, але це дуже далеко, 11 кілометрів від ФАПу села Крите, 30 кілометрів, щоб викликати швидку допомогу села Кленовці. До нашої амбулаторії в Позняківці теж 11 кілометрів, досить далеко. Варто зазначити, що відкрити фельдшерсько-акушерський пункт для мешканців гірського села планували ще в далекому 1967 році, але добрі наміри залишилися на папері. Дуже добре. Колись у нас тут говорили, от у вас клуб розбитий, а ми кажемо, ще дійде час, що буде все. І за ці останні 3 роки великі зміни в селі. А до цього скільки у вас не було взагалі ніякого? Тут взагалі не було ніякого медичного пункту? Ні, не було. З сусіднього села приходили. А скільки треба було часу чекати, щоб приїхали? Наприклад, ну якщо щось сталося, бо людина захворіла або дитина, скільки потрібно було чекати? По-різному, коли як. Сільський голова Позняківців каже, що відкриття – це знакова подія, адже мешканці такого віддаленого гірського населеного пункту чекали на його відкриття чи не півстоліття. Для цих людей десь досить важко було надати їм медичну допомогу, тому що віддалено від цього гірського села амбулаторія, яка розміщена в центральному селі сільської ради, це майже 11 кілометрів. Так само станція швидкої допомоги, яка розміщена в Кленовці, 20 кілометрів. Інколи, щоб отримати якусь первинну медичну допомогу, їм приходилося йти пішки, а зимою взагалі транспорт неможливо сюди не добирався. Ця будівля 67-го року побудована, і 67-го року взагалі жодного медичного закладу або установи тут не було. Ви самі сюди приїхали по цій дорозі, ви уявляєте собі, що треба було робити людям, місцевим жителям. Хоча невеличке село, 34 будинка з цією будівлею. Але що їм треба було робити, якщо якась там була проблема зі здоров'ям? Крім цього, проблема доїзду швидкої сюди залишається відкритою, адже дорога, яка веде сюди, ґрунтова та з великими каміннями. Тому відкриття ФАПу – це перша справа, яку потрібно завершити.